Хоча, з одного боку, це негатив для тернополян, з іншого боку, є загроза того, що транспорт може просто зупинитися. Тому, враховуючи ті висновки, які дали і громадські слухання, і тарифна комісія, ми швидше все змушені будемо піти на те, щоб підвищити тарифи до 2,50. Але ми будемо зараз говорити про ряд умов, які берете зобов'язання на себе, що ви виконуєте. І ми з цією інформацією тоді можемо йти до людей. Ще я і так розумію, що не буде особливо позитивного сприйняття підняття тарифів, але ми будемо гарантувати певні послуги, які мають задовольнити наших людей.